Всі командири рот Державної спеціальної служби транспорту зібралися у п'ятницю у 8-му Чернігівському навчальному центрі. Тут вони підбили підсумки проведених навчальних курсів. Оцінити їхні успіхи прибув голова адміністрації ДССТ генерал-лейтенант Микола Мальков. Серед 7 областей України, в яких базується служба, Чернігівщину він обрав не випадково. На мною було прийнято рішення провести збори на Чернігіві. Більш розвита, безусловно, учебно-матеріальна база, більш підготовлені преподаватели, хоча заняття проводили всі начальники управління, главка, заместителі мої. Лично приїхав на підведення ітогів. З рук генерала офіцери отримали грамоти, медалі та дострокові підвищення у званні. 8-й Чернігівський навчальний центр носить звання найкращої військової частини спеціальної служби транспорту за 2016 рік. Додатковим привілеєм для наших хлопців стало освячення іконостаса владикою Амвросієм. Господь говорить такі слова в Святому Письмі. Якщо хто покладе душу свою за ближніх своїх, той великим наречеться в Царстві Небесному. Так що хай Господь благословляє цих наших воїнів і офіцерів, і дає наснагу, і щоб вони були в мирі, і саме головне, щоб в нашій державі наступив мир. Наостанок для гостей виступив оркестр 8-го навчального центру, традиційно з незвичайним репертуаром.